9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений цієї ночі на Донбасі. Це ранкові зведення штабу об'єднаних сил. Попередньої доби на передовій зафіксовано 11 ворожих атак. Бойовики накривали вогнем з великокаліберних мінометів та протитанкових ракетних комплексів. Найгарячіше було біля Миколаївки та Пісків. Наші захисники контролюють ситуацію на лінії розмежування. За даними розвідки, двох окупантів знищено, одного поранено. Місце перебування 8 захоплених українських військових з'ясовує офіс українського омбудсмена. Про це Людмила Денісова повідомила на сторінці у Фейсбуці. Написала, що тримає питання на особистому контролі. Поліція зареєструвала справу за статтею «Викрадення людей». Тим часом деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомляють армійцям, ватажки донецьких бойовиків закидають підготовку терактів. Нагадаю, 8 бійців ЗСУ в середу відхилилися від маршруту і потрапили на окуповану територію, де їх захопили російські найманці. Американський сенат пропонує збільшити безпекову допомогу Україні до 300 мільйонів доларів. Таку суму в оборонному бюджеті на наступний рік затвердив парламентський комітет із питань Збройних сил. Про це повідомляє посольство України у США. Із загальної суми 100 мільйонів доларів підуть суто на летальні види озброєнь. Окрім того, американці планують надати українському війську засоби берегової охорони і протикорабельні ракети. Закон про оборонний бюджет набуде чинності після того, як його підтримують Сенат, Палата представників і підпише президент. Сьогодні стартує парламентська виборча кампанія. Про це заявила голова Центрвиборчкому Тетяна Сліпачук. Напередодні указ президента про розпуск парламенту та призначення позачергових виборів опублікували в офіційних виданнях, і він набрав чинності. Але без змін до законодавства, зокрема про державні закупівлі, ЦВК не встигне провести тендер і надрукувати виборчі бюлетені та бланки для підрахунку голосів. 2 місяців замало, пояснила Тетяна Сліпачук. Адже терміни проведення держзакупівель за законом перевищують строки виборчого процесу. Утім, вибори все одно відбудуться. Центральна виборча комісія запевняє, що вона готова і здатна здійснювати встановлені законом функції щодо проведення позачергових виборів депутатів 21 липня 2019 року. Відповідно до діючого українського законодавства немає підстав для того, щоб зупинити підготовку проведення виборів. Виборчий процес є невідворотним. МВФ готовий продовжити співпрацю з Україною після призначення нового уряду. Директор прес-офісу установи Джері Райс повідомив, що місія фонду продовжує конструктивні переговори з Києвом. На запитання, чи становлять рішення про розпуск Верховної Ради і відставку уряду ризики для надання фінансової допомоги Україні, Райс відмовився відповідати. Закарпаття досі в полоні негоди. Протягом 3 днів в області випала місячна норма дощів. Через таку ситуацію обласні депутати зібралися на позачергову сесію. Більше розповість Мар'яна Мартин. Приблизно опівночі Ірину Чубирку із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило. Ми внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, і все. Річка вийшла з берегів. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Не минулося без жертв. У Воловці п'ятикласник на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися врятувати хлопця, проте безуспішно. Його досі шукають надзвичайники. Загалом по області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Звернулися по допомогу й до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса».
як мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовано польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Запоріжжі кілька десятків атовців зосталися без землі. Коли люди прийшли оформлювати право власності на ділянки, виявилося, що в них уже є господар. Як таке могло статися, з'ясовував Сергій Бордюжа. Здесь находятся наши участки семей погибших, те, что были выделены еще в мае месяце прошлого года. Микола Говоруха показує, де планував звести будинок для молодшого сина. Старший Олександр Говоруха загинув у 2015-му під Дебальцевим. Його ім'ям названа одна з вулиць міста, а в мерії серед багатьох інших є і його портрет. Усі ці роки родина загиблого героя чекала на обіцяну ділянку. Отримали на околиці Запоріжжя. Здесь черта города, вот, добираться хорошо, транспортна розв'язка нормальна. Та тішилися недовго, коли ж почали оформлювати право власності на землю, були приголомшені. У цього поля є власник. Відкриваємо кадастрову карту, да, дійсно, оказується, все, що ніж дороги, 4 квартали, 91 ділянка, вона знаходиться на приватній власності. Тут паї по 3,5, по 4 гектари, ну, ми бачимо, що тут пшениця росте, люди обробляють. У Держгеокадастрі кажуть, їхньої вини в тому немає. На сайт Держгеокадастру, публічну кадастрову карту, є інформація про ці земельні ділянки, що вони там фактично є і перебувають в приватній власності. У мерії ж пояснюють, земля належить місту. І коли її виділяли, була вільна. Як доказ, показують документи кількарічної давнини. Ми бачимо, що ці земельні ділянки, вони чисті. Вони вільні, жодних земельних відведень тут немає. Тож і ухвалили рішення роздати землю учасникам АТО. На містобудівній раді був присутній представник Держгеокадастру. Жодних зауважень, заперечень або протестів заявлено не було. А вже зараз, кажуть чиновники на сайті того ж Держгеокадастру, вони і справді бачать, земля розпайована. Як це могло статися, не розуміють. Пояснення ми отримали в прокуратурі. Виявляється, землю, яка належить місту, незаконно передали у приватну власність керівники сусіднього Вільнянського району. Вони вчинили розтрату земель, передавши 32,5 гектари фізичній особі, хоча ці землі належали Запорізькій територіальній громаді. На час розслідування прокуратура наклала арешт на землю, та чи зможуть на неї претендувати ті, хто захищав Україну на Сході, наразі невідомо. Це вирішуватиме суд. А поки що чиновники намагаються порозумітися з ветеранами АТО. Кажуть, шукатимуть компроміс, пропонуючи інші ділянки землі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Але й українських діаспор створюють у столиці українці з усього світу. У Русанівському парку понад сотню молодих дерев висадили представники 12 держав. Як усе відбувалося, бачила Іванна Іліна. Віта живе у Туреччині вже понад 25 років. Каже, попри те, що нині її життя повністю пов'язане з цією країною, сумує за батьківщиною. Тому і вирішила залишити тут частинку себе. В Туреччині дуже багато дерев. Які, ну, ми подивилися, яке дерево приживеться в Україні. Тому що якщо посадити те ж саме олівкове дерево, воно в Києві не зможе жити, тому що воно холодне переносить. Тому ми вибрали дуб, те, що вже точно воно буде жити тут і буде від української громади Туреччини. Садити дерево на алеї діаспор українка приїхала разом із чоловіком. Я дуже люблю цю країну, бо між Україною і Туреччиною насправді багато спільного. Тому я вирішив підтримати свою дружину та посадити тут дерево разом. Хочу, щоб у цій країні щось нагадувало і про мене. Дуби, сосни, тополі, горіхи та бук. Для висадження кожна діаспора обирала своє дерево. Ми будемо саджати калину. Це так вирішила діаспора, тобто ми збирали голоси і проголосували всі за калину. Так? Так, більшість голосів за калину. Це як особлює Україну. Ми сумуємо за Україну кожного дня. Участь в алеї бере понад сотня держав по дереву від країни. Саджатимуть алею кількома етапами, адже зібрати всіх одразу, кажуть ініціатори, неможливо. Ми плануємо на кожен сезон, тобто два рази на рік можна висаджувати, це весна і осінь. Ми плануємо до 20 дерев кожного разу висаджувати.
От таким чином, я думаю, 2-3, можливо, 4 роки, і вже повністю сформується алея. Вони пишуть, приїздитимуть сюди, бачитимуть свої дерева. І таким чином є надія, що ми створимо все ж таки майбутнім культурний центр. Біля кожного саджанця залишають пам'ятний напис. Так, за словами організаторів, ця алея символізуватиме зв'язок з українцями в усьому світі. Іванна Ілліна, Василь Миновщуков, новини, телеканал Інтер. Рада Європи розгляне новий мовний закон України на відповідність до норм міжнародного права. Лист у Венеційську комісію направила голова моніторингового комітету ПАРЄ Роджер Гейл. Цей комітет відстежує дотримання країнами-членами Ради Європи їхніх зобов'язань у сфері демократії, верховенства права та захисту прав людини. Висновки експерти можуть схвалити під час жовтневої чи грудневої пленарних сесій. Трактор «Літун» для оброблення полів. В Україні розробили зрошувальний дрон, щоб полегшити роботу аграріїв. Апарат надшвидкий, потужний, а ще повністю автоматизований. Як працює цей винахід, бачила Анастасія Старовойт. Над створенням та вдосконаленням цього летючого зрошувача його розробники працювали 3,5 роки. Був досвід у конструюванні маленьких перегонних дронів, тож вирішили використати його в аграрному секторі. Перший наш дрон, він був более громоздкий. Мы на нем попробовали поработать. Вроде бы как он поднимал много за собой, много большую тяжесть поднимал, много килограмм мог за собой нести, но мы увидели, что эффективность очень маленькая, потому что надо больше батарей ставить, и они у нас очень дорогие, и мы решили немножко минимизироваться. Мы же как думали, приедем на поле, оно будет квадратное, то есть проблем никаких не будет. А когда мы приехали на реальное поле, по центру то дерево, то столб. И началась куча проблем. Изначально программа не позволяла облет препятствий. Тобто, треба було дорабатувати програмне забезпечення. Почали допрацьовувати, мінімізували вантажопідйомність із 60 до 10 кілограмів, зробили дрон більш компактним. Тепер він легко вміщається в авто, а головне – обробляє чималу площу з мінімальними витратами. Ось це диво техніки розганяється до 30 кілометрів на годину і підіймає 10 кілограмів вантажу. За 15 хвилин польоту коптер може обробити 4 гектари поля і майже 200 за 12,5 годин. Це вже третє покоління так званого летючого трактора. Аналогів в Україні немає, а схожі розробки в Китаї та Канаді поступаються українській у потужності. Їм не треба управляти. Он летит, если вдруг садятся батарейки раньше времени, у него есть стоит там автоматика своя, которая даст ему отсечку, он вернется на базу и нам расскажет на своем языке, что со мной что-то не так, например, у меня сели батарейки, мне их нужно поменять. Или стоит датчик воды внутри в баке, который скажет, у меня закончилась жидкость. Продавати летючий трактор розробники не планують, хоча розповідають, охочих придбати його чимало і не лише в Україні. Кажуть, обслуговуватимуть аграрні підприємства. Наразі ж систему ще тестують, щоб зайти на ринок уже з досконалою технологією. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. У небі над Румунією ширяла летюча тарілка. Однак це не корабель прибульців, а розробка румунських інженерів. Свій витвір вони назвали «всебічно-льотовий об'єкт», оскільки він може будь-якої миті змінювати напрямок руху та навіть підійматися до гори дном. Такого ефекту винахідники досягли завдяки особливій формі пристрою. Вони зробили тарілку абсолютно гладкою, щоб потоки повітря не затримували її рух. Завдяки ідеї зробити повністю гладкий корпус, проект отримав новий поштовх. Я назвав це концепцією «Дельфіна». Однак я не був цілком упевнений в успішності розробки, доки не випробував її. Перший етап досліджень проходив у центрі в Галаці. Ми протестували тарілку в кавітаційній трубі, і результати виявилися позитивними. Тоді я зрозумів, що проект буде успішним. А у Каліфорнії пошту почали доправляти безпілотні вантажівки. Двотижневий експеримент об'єднає 3 південно-західні штати. Його мета – визначити, чи будуть самокеровані автомобілі ефективнішими за традиційні. Щоправда, поки задля безпеки водій та інженер у кабіні стежитимуть за дорожньою ситуацією та роботою техніки. Науковці впевнені, у разі успіху їхня технологія розв'яже проблему нестачі кваліфікованих кермувальників та здешевить поштові перевезення. У Японії за допомогою сучасних технологій боротимуться з домаганнями до жінок у транспорті. Як смартфон може врятувати під час нападу, знає Оксана Гашева. Поїздка громадським транспортом у годину пік для японок – справжнє випробування. Уже не перший рік країна бореться зі збочинцями, які, користуючись тиснявою, торкаються незнайомих дівчат. Найчастіше від домагань страждають школярки.
У переповненому вагоні мені просто немає куди подітись від людей. Це страшно, особливо вночі. На станціях метро чергують правоохоронці. Якщо порушника спіймають, він проведе за ґратами до 7 років. Однак попросити поліцейських про допомогу або закричати дівчата часто не наважуються. Я не зможу закричати, якщо хтось до мене чіплятиметься. Адже якщо я це зроблю, збочний зможе зажадати помститися. Мені ніяк його не зупинити. Тож боротися з домаганнями вирішили без слів, за допомогою цифрових технологій. Поліцейський департамент Токіо запустив мобільний додаток з назвою «Цифрополіція». Якщо до дівчини чіпляються, вона може одним кліком активувати спеціальну програму, яка одразу ж запустить гучну сирену і вигук «Зупинись». На червоному екрані з'явиться напис «Поруч збочинець, будь ласка, допоможіть». Тож наляканим жертвам не доведеться кричати. Вони зможуть просто показати іншим екран смартфону. Думаю, цей додаток справді допоможе. Страх багатьох паралізує, їм відбирає мову. А тепер достатньо просто мовчки натиснути кнопку. Програму вже завантажили понад 250 тисяч людей. Щомісяця це число зростає ще на 10 тисяч. Для соціального, а не розважального додатка це доволі непоганий результат. Окрім допомоги жертвам домагань, безплатна програма має інші функції. Завдяки їй діти також зможуть одним кліком повідомити батьків та поліцію про крадіжку чи напад злодія. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. США зробили перший крок до втілення програми з освоєння місяця. Інженери НАСА взялися за створення енергетичного модуля та електродинамічного двигуна для навколомісячної станції. Обладнання допоможе коригувати орбіту комплексу, а також доправляти до нього різні типи ракет-носіїв. На думку розробників, у майбутньому станція надасть доступ до будь-якої точки на поверхні земного супутника. У Канаді врятували ведмежат, що 3 дні просиділи на височезній ялині. На неї малюки видерлися з переляку, коли їхню маму збила машина. Самотужки спуститися з 20-метрового дерева не могли, тож їм допомогли волонтери. Після кількагодинної рятувальної операції виснажені ведмежат опинилися на землі, потім їх доправили у притулок. Звідки випустять, коли ті підростуть. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.